Ксенія та Олександра – студентки Академії культури та мистецтв, саме повернулися з пар у гуртожиток. І тут несподіванка – встановили ліфт. Дівчата на радощах не стримують емоцій, адже живуть на верхніх поверхах. Дуже подобається, гарно зробили. Типу, так, да, насправді дуже гарний ліфт. Дуже зручно підійматися, коли ти художник, бо дуже важкі матеріали, а так набагато легше. Ми живемо на 8-9 поверсі, і тепер ми можемо за допомогою ліфта підійматися нелегко взагалі. Майже 300 студентів проживають у гуртожитку, а з початку повномасштабного вторгнення і родини переселенців. Наразі їх понад 70, чимало стареньких та маленьких дітей. Ой, дуже вдячні, звісно, тепер зручно, то 9 кілограм на руках особа не потаскаєш, а ми ходимо по рази 4 вниз до гори. Я завжди візочок там залишала, і дуже незручно, гуляємо, вона засне, а я не можу, да, і малій. Буває, йдемо, накупила, а підняти не можемо, а тепер зручно, дуже класно, що він гарний, новий, чистий, дуже супер. Сучасний ліфт облаштували у шахті старого. Сам ліфт та витрати на його встановлення загалом обійшлися у майже 3 мільйони гривень. Це кошти з обласного бюджету. У нас проживають зараз внутрішньо переміщені особи і дуже у нас багато діток маленьких, мами з колясочками, і, ну, старші жінки. І пересуватися на вищі поверхи, ну, вкрай тяжко. І більше 25 років в студентському гуртожитку академії не було ліфту. І я дякую особисто голові військової адміністрації Віктору Федоровичу Микиті за підтримку, посприяв, щоб наш студентський гуртожиток мав ліфт, адже тут навчаються і студенти, проживають і працівники закладів культури, а також на 8-9 поверсі студенти Закарпатської академії мистецтв. Це все наші діти, і ми повинні створювати їм належні умови. Звичайно, студенти задоволені, адже у нас студенти навчаються, музиканти, вони баяни, тяжкі музичні інструменти, контрабаси, весь час піднімали пішки, тепер мають можливість зручно добратися. Ми виховуємо культурну, талановиту молодь, а культура, як і театр, починається з вішалки. Приймали роботу та тестували ліфт разом з представниками академії і керівництво краю. Протягом 23-го року виділили 24 мільйони гривень. За рахунок цих коштів ми зробили опалення для всього комплексу гуртожитку, зробили десь частково термоізоляцію, ну і створили всі умови, там плитку, поставили паркетну дошку, ремонт зробили для внутрішньопереміщених осіб. Крім цього, поставили ліфт, і в цьому році ми ще, у нас передбачено близько 5 мільйонів коштів, це для ремонту котельні. Таким чином студенти і внутрішньопереміщені особи будуть мати такі теплі, хороші, якісні умови проживання, а в цілому для цього гуртожитку потрібно ще порядка 50 мільйонів. Очільникова краю каже, у пріоритеті фінансування потреб ЗСУ, а от залишки вільних коштів направлятимуть на розвиток, зокрема і Академії культури та мистецтв.